Американське видання The Washington Post написало про дедалі напруженіші стосунки між владою України і Сполученими Штатами і загалом західними партнерами нашими в питанні щодо боротьби із корупцією, яка створює постійну загрозу для додаткової економічної і військової допомоги Києву. Зацитую шматочок невеличкий із їхньої статті. Українські урядовці наполягають на тому, що вони борються з корупцією так само запекло, як їхні війська воюють з російськими окупантами на Сході. Але західні уряди, включно зі Сполученими Штатами, кажуть, що цього все ще недостатньо. І це є джерелом дедалі більшої напруженості у відносинах між Києвом і деякими із його найсильніших прихильників, що створює постійну загрозу для додаткової економічної та військової допомоги. В матеріалі загалом йдеться про гучні антикорупційні справи і органи, але, як зазначає The Washington Post, американські посадовці, включно із державним секретарем Ентоні Блінкеном, каже, що цього недостатньо все ще. Видання посилається на українських чиновників, які говорять про те, що ці справи є свідченням узгоджених і успішних зусиль у боротьбі з хабарництвом, однак усі обвинувачені наполягають на своїй невинуватості, і їхні справи ще навіть не дійшли до суду. Те, що кількість справ подвоїлася, не означає, що корупції стало вдвічі більше. Навпаки, це означає, що ми працюємо вдвічі ефективніше, ніж раніше. Західні столиці, як зазначає The Washington Post, однак не такі у цьому впевнені, тому що на кону боротьби з корупцією в Україні стоять мільярди. Не лише власні податкові кошти, але і західна військова та економічна допомога. І хоча прямих звинувачень у нецільовому використанні чи привласненні американських грошей або зброї не надходило, члени Конгресу від Республіканської партії називали корупцію однією із причин перешкоджання наданню пакета допомоги на суму 61 мільярд доларів. Це багатомісячна затримка, яка дозволила російським військам просунутися вперед. З'явилася вона чому? Через корупцію. Не була би корупція настільки масштабною, якби про неї не говорили, то не було би приводів знову ж таки використовувати саме корупцію як привід до гальмування цього процесу, бо ми не можемо стверджувати, що саме корупція стала причиною, через яку Сполучені Штати гальмували допомогу для нашої країни. Але це був один із факторів, який зараз використовують проти нас, і це одна із карт, яку російське військово-політичне керівництво розіграє на міжнародній арені для того, щоб загальмувати допомогу для нашої держави. Чи можна це змінити? Можна, провівши незалежне розслідування. Причому цим незалежним розслідуванням, мають займатися наші міжнародні друзі і партнери. Наприклад, Швейцарський аналітичний центр провів власне розслідування і дослідження, яке стосувалося того, що Україна торгує отриманою західною зброєю, роздає її третім державам. По-перше, краде, по-друге, роздає. Вони провели це дослідження, і висновок його був таким. Існує дуже мало доказів, якщо їх взагалі нема, про те, що Україна дійсно таким займається. Чи це позитивні новини? Це прекрасні новини, тому що в росіян не буде можливості більше розігрувати конкретно цю карту на міжнародній арені і тикати нею в міжнародній спільноті, розповідаючи про те, що Україна краде озброєння і продає його третім державам. Так зробіть аналогічно, але про корупцію в Україні. Так, проблеми будуть, але зате це буде чесно перед нашими союзниками і партнерами і головне – перед громадянами України, які є платниками податків, які з власної кишені у тому числі фінансують Збройні сили України і сили оборони загалом. Тому це складна насправді тема, вона надзвичайно складна. Ну, слово «складна» сюди навіть не пасує, вона титанічна. Її розібрати на молекули за один раз неможливо і за один ефір неможливо. Це має бути системна, методична і регулярна робота, спрямована на подолання корупції. І починається усе завжди із незалежного розслідування, з оцінок незалежних експертів, які скажуть, є справ 5, в суді з них 0. Або, можливо, скажуть, є справ 5, в суді з них 4. В будь-якому випадку це буде результат, від якого можна буде відштовхнутися і уже далі будувати свою політику по боротьбі з корупцією. Тому що якщо воно бореться, то відповідно наші союзники і партнери, в них не буде виникати оцих от публікацій, наприклад, на The Washington Post, де вони говорять про те, що відносини між урядами Сполучених Штатів і урядом України разом з іншими партнерами стають більш напруженими і ставлять під загрозу питання додаткової допомоги, як військової, так і економічної. А від неї залежить виживання нашої країни, і від неї залежить здатність нашої держави оборонятися перед обличчям російського агресора. Тому поки вони розбираються з питаннями корупційними, у мене є для вас пропозиція. Задонатити на наше військо. Це збір на 280 тисяч гривень.
проводить його 24-й канал, і ці гроші підуть на закупівлю баги для бригади Карадах. Вони зараз на Роботинському виступі працюють. Там ситуація не те, що складна, там ситуація надзвичайно складна, тому що росіяни там ще й мають тактичні успіхи конкретно на цій ділянці фронту. І баги допоможе нашим військовим оперативно і швидко пересуватися між вогневими позиціями, вогневими точками і навіть ще займатися евакуацією поранених із поля бою, тому що баги зможе зробити це швидко, маневрено і він ще й проїзний в такі місця, де пікап, скоріш за все, не проїде.